Ні геноциду. Інформаційну кампанію із таким гаслом підготували до 77-х роковин депортації кримсько-татарського народу. Сьогодні всі небайдужі зібралися на Соборній площі, аби вшанувати пам'ять депортованих людей. Моя колега Івана Герасимчук наразі перебуває на місці і готова розповісти про все більш детально. Іванко, вітаю, тобі слово. Вітаю студію. Нині от ми знаходимося на Соборній площі. Тут безліч людей зібралися, аби вшанувати пам'ять тих, кому не вдалося вижити у ті дні. Нині поруч зі мною Наталія Діяєва, і хочу вам надати слово. Чому важливо пам'ятати про сьогоднішній день? Чому важливо згадувати його по всій Україні і в кожному куточку? Ну так, сьогодні 77 роковин геноциду кримсько-татарського народу. 18 травня о 3-й годині ранку в 1944 році 32 тисячі НКВДшників вилучали людей з домівок, за декілька хвилин їх відправляли в ешелонами далеко в Узбекистан і так далі. Тобто було 183 тисячі кримсько-татарського народу знищено, вони померли від голоду, від хвороб. І багато ще можна казати про світову війну, але зараз у нас знов війна і знов знищують кримсько-татарський народ тепер на окупованому Криму. І російській владі їм не до чого. Закони, які виносять там міжнародний суд ООН в Гаазі, постановив, що не треба тиснути на цей народ, не треба його репресувати, треба, щоб робив меджліс, щоб діти мали навчатися на кримсько-татарській мові, на українській мові. Але російська мова, Російська Федерація на це не звертає ніякої уваги. І геноцид кримсько-татарського народу, він знов проходить, і це ну, дуже шкода, і ми маємо допомагати їм, ми маємо проводити там низку заходів політичного, соціального, культурного характеру, щоб підтримати цей народ. І ми, я, наприклад, як голова партії «Голос», ми зараз будемо відкривати кримський осередок для, в Одесі, для Одеської області, де кожен кримчанин, переселенець або кримський татарин може звернутися за допомогою, за підтримкою. Дякую, Наталія. Вже за кілька хвилин, ось бачите, триває остання підготовка. Тут зовсім незабаром запалять лампадки. Тут є і хор Збройних сил, і чимало нацгвардійців. Усі вони з прапорами України та прапорами кримсько-татарськими прапорами. Тут і школярі, і поліція. Ми спостерігатимемо за тим, що тут відбувається. І вже у випуску новин о 20:00 розповімо вам про цю акцію більш детально. Передаю тобі слово, Олександро. Дякую тобі за інформацію, Іванко. Я додам, кількість депортованих сягнула 238,5 тисяч осіб, а загинуло у перші роки 110 тисяч 200 людей.